Христос посереді нас, перед своїми стражданнями Ісус Христос звів очі свої до неба і сказав: «Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, і Ти дав Йому владу над всякою плоттю, щоб усьому, що дав Ти Йому, Він дав життя вічне». Це є життя вічне, щоб знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, що Ти послав Ісуса Христа. Я прислав Тебе на землі, звершив діло, що дав мені Ти, щоб я вчинив, і тепер прислав мене, Ти, Отче, у себе, тією славою, що я мав у Тебе перше, ніж настав світ. Я вивів ім'я Твоє людям, що дав Ти мені. Твої були, і Ти їх дав мені, і вони слово Твоє зберегли. Тепер зрозуміли вони, що все, що тільки дав Ти мені, є від Тебе, бо слова, що Ти дав мені, я їм передав. І вони прийняли і зрозуміли істинно, що я зійшов від Тебе, і вірили, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, а за тих, що дав Ти мені. Бо вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє. Я прославився в них, і вже не є в світі, вони ще в світі. Я до Тебе йду, Отче Святий, збережи їх у ім'я Твоє, тих, що дав Ти мені, що вони були одно, як і ми з Тобою, з ними у світі. Я зберіг їх ім'я Твоє, Ти, що дав Ти мені. Я охоронив, і ніхто не загинув з них, тільки син погибельний. Що збулося Писання, тепер же до Тебе йду, говорю це у світі, щоб вони мали повну радість, яку я їм дав. Браття і сестри, Христос відходить до Отця Небесного і просить за весь світ, щоб беріг їх Отець Небесний, і просить за своїх апостолів, учеників, щоб Він їх беріг ім'я Його, щоб ніхто з них не загинув, тільки той загинув, що дано йому було загинути, син загибелі. Тобто Юда. А Він всіх, за всіх молить Отця Небесно, збереже їх всіх. Якщо за апостолів Він береже Господь, то і нас. Ми з Ним разом одно. І не дивно, що Ісус Христос прощається з апостолами і сходить на небо. Сходить, щоб були ми там, де Він. О Боже, як полюбив Ти людину, як Ти полюбив всякого чоловіка, щоб ми разом з Тобою жили у вічності. Сьогодні неділя святих отців. Скільки святих отців залишило цей світ у страшних терпіннях за віру Христову. Скільки людей загинуло в страшних муках за Ісуса Христа. День, неділя святих отців. І тому-то вся на землі після Ісуса Христа хотіли принизити, переробити віру і Господа. Хотіли ущемити, хотіли ще щось, щоб тільки не була правильна віра
у нашого Спасителя. Але все прийшло, і ми пам'ятаємо ті слова, що Ісус Христос сказав: «Я побудую церкву свою на світі, і ворота ада не переможуть її». Так, все пекло, весь світ поганий, всі павші ангели хотять і хотіли знищити Христову церкву, але їм не вдалося і не вдасться. Тому що Христос, як бачимо з Його слів, Святого Письма сьогодні, просить Отця Небесне: «Отче, дай мені ту славу, що я мав у Тебе, коли ще світ не настав». Ви чуєте? Ще не було землі, сотвореної Богом, а Ісус Христос мав велику славу біля Отця Небесного. Тому що Бог наш безпочатковий, Бог наш вічний. І тепер скільки є невзгоді між людьми, скільки є це, що перекручують церкву, перекручують навчання, перекручують канони церкви, перекручують все, тільки щоб не була правдива Христова церква. І як ми знаємо із цієї повісті Святого Письма, що один Ісус Христос є Спаситель світу. Більше немає. Це Він прийшов на землю забрати нас, всіх людей, живущих на землі, до себе. Це Він обіцяє нам життя вічне. Це Він дав на поживу нам своє тіло і свою кров. Це Христос всім і у всьому. Тому пам'ятаємо, що Христові слова, сказані в Святому Письмі: «Хто повірить, охреститься, спасен буде. Хто не охреститься і не повірить, є вже засуджений». Значить, у нашого Господа Бога не існує час, так як у нас на землі існує час. Ми живемо під часом, проходящим на землі. Так, нам відліковуються години, дні, місяці і роки. У Бога немає відліковування часу. У Бога є 1000 років, як один день. І один день, як 1000 років. Пам'ятайте, так і буде з нами після нашого воскресіння, після страшного суда. Це Христос нам подарував таку вічність. Це Він нам подарував і чекає нас у вічності. Тільки залежить від нас тепер, браття і сестри, що ми робимо, як ми живемо, що буде далі з нами і як ми віримо. Якщо ми віримо, любимо, то будемо жити разом з Ним навіки вічні. Амінь. Христос посереді нас і є, і буде.